нарешті ми дочекалися цього дня. І, звичайно, я хвилююся, але я думаю, що наше майбутнє сімейне життя буде прекрасним і чудовим. І ми його таким зробимо. Я тебе люблю. Своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і твердо думку взяти собі за дружину цю Тетяну, що її перед собою бачиш. Чи ти, Тетяна, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і твердо думку взяти собі за чоловіка цього Олега, що його перед собою бачиш. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий. Єднаючи вас у святе подружжя, владу і церкви святої православної, благословляю. Вийшло стати чудовий момент. Я дуже радий, що у нас це сталося з тобою, Тетяна. Я дуже, кажу так, теж хвилююся нарешті, хоча ще вчора не відчував якихось тих хвилювань. Це було готово, ми гарно працювали разом в підготовці цього весілля. І це буде, думаю, прекрасна подія в нашому житті і такий логічний підсумок наших чудових стосунків. Я тебе дуже кохаю.